Баскетбольний клуб «Говерла» переміг Львівську Галичину у товариській грі. Початок видався вдалим для гостей. До середини першої чверті Галичина вийшла вперед на 10 очок. Проте ведмеді знайшли у собі сили наздогнати суперника. Врешті перша чверть закінчилася з рахунком 16-20. У другій десятихвилинці вперед вийшли господарі, адже гості впродовж 6 хвилин не спромоглися забити жодного м'яча. У підсумку доля поєдинку вирішувалася на останніх хвилинах. За 20 секунд до сирени Владан Вукосавлевич влучним китком з-під кільця схилив шальки Терезів на бік львів'ян 62-63. Натомість останні настанови Євгена Мурзіна таки принесли перемогу саме господарям, у складі яких вирішальні очки набрав екс-львів'янин Павло Ревзін 65-63. По-хороші, нам треба один товаришній матч, як зараз ми і мали з Говерлом. Тому що останній товаришній матч ми мали 17 сентября у Сербії. І довго тренуємо, ми довго чекаємо на чоло чемпіонату, все, і нам треба було да граємо один товаришній матч. Я зараз можу сказати, да, на 70% я можу скажу, да, хороші у мою команду. І маємо проблем, тому що позна приключився Радковіця, і зараз він не має хорошу підготовку, нормально, і має 10-15 днів, да тренується команду. Попри перемогу, тренер Говерли залишився незадоволений своїми підопічними. Дуже над багатьом треба працювати. Мені не сподобалось дії деяких гравців. Буде серйозний розмов з ними і будуть определені виводи. Вже через кілька днів команди зможуть перевірити свої сили в офіційних матчах нового чемпіонату Суперліги.